Доброго дня, шановні рівняни. Хотів би від себе прокоментувати деякі події, що відбулися на днях. Тим більше капельницю мені тільки що зняли, я повний сил. Можу прокоментувати те, що відбувалося в п'ятницю. Як на мене, то відбувався простий шабаш, де люди хотіли використати ситуацію. Ситуація полягається в тому, що вони прекрасно знали, що людина, на яку вони написали на плакатах, знаходиться на лікарняному ліжку, що голова Асоціації будівельників відряджені, що в даний момент приїжджає керівництво країни і можна зробити дуже непогану картинку. Питання, для чого ця картинка і для кого вона має бути використана, можливо, перед виборчою кампанією, можливо, десь в якихось східних районах, як бунтують будівельники, які є безпреділ. Хотів би дати деякі пояснення по цим всім питанням. Ну, що стосується заяв на крові, Мічуда, бізнес і все, то я б великому атошнику, я його, правда, не знаю, але думаю, знаю в судах, пояснив би одне, що Мічуда не створював ніяких будівельних фірм, у нього їх немає і нічого не віджимає, але є Асоціація будівельників, яка в даний момент очолює ветеран АТО, герой Афганістану, де має медаль за отвагу, хоча б ви знали, Василь Валерійович Брає. То я думаю, він прийде з відрядження, він всім вам розкаже, що таке АТО. Бо представників УВО, Північі, Горині, дійсно тих атошників, які поважають люди, і я в тому числі, я щось там не бачу. Бачу тільки хлопців, які щось робили. Що стосується Романа Сергійовича Куриса, ну, скажу чесно, Роман Сергійович, я такого не очікував, особливо після ваших мені смс-ок на вайбери, типу, про обшуки погрози, про те, що здавило грудь, покайся, підпиши признання. Я це все за скріншоти, я думаю, надам відповідним органам, бо як я рахую, що це відбувається тиск, однозначний тиск на державного службовця. Недобросовісними забудовниками. Якщо ви вирішили таким чином діяти, то я думаю, що нічого не вийде, бо держава – це понад усе, закон – це понад усе і всі рівні. Відповідно, я хотів би підтвердити, чи я створив асоціацію у 2006 році? Так, я створив. Чи я створив у 2002 році МЕКу? Так, я створив. Чи я створив Раду голів ОСББ, де все прописали, як ці всі організації знаходяться на князя Володимира 108, так створив. Але на даний момент я до них не маю жодним чином відношення, крім хороших дружніх стосунків і допомоги. Адже ці всі люди повиростали зі своїх штанішок і йдуть надалі своїм шляхом. А закиди, так би мовити, в лапках про правоту того чи іншого, це особисто вами не думано. Але я думаю, про це все ми розберемося з вами вже в судах. Тепер я б хотів би звернутися вже офіційно до всіх відповідних контролюючих органів. Щодо будівництва з орендою Руслану, торгового центру на 9400 квадратів. Ну, в першу чергу це стосується Германа Віталія Георгійовича. Якщо у вас є можливість згідно геокадастру посилати службу і квадрокоптерами літати над базами і знаходити 22 квадрати реконструкції аварійного входу в підвал, та другого аварійного виходу з приміщення, то, будь ласка, пошліть туди, хай засніме на 3 гектари будівництво 10 тисяч квадратів ваш квадрокоптер і покаже це людям, щоб люди це бачили. І розберіться з тими містобудами, які скасовані видають ваші архітектори, вірніше, навіть не архітектори, бо вони ховаються, видає начальник генплану міста. Друге, якщо було заявлено, що там працює від 150 до 300 чоловік, то я звертаюся до Держпраці, проведіть, будь ласка, перевірку. Визначте, скільки людей будувало цей торговий центр, скільки взагалі там людей будує, і якщо ні, винесіть відповідні висновки і санкції. Третє, я звертаюся до ДФС, де я розумію, що немає раздозволів, значить не підписано договорів про пайову участь, значить іде сокриття податків. Більш того, наскільки мені розказали, на щасливому чомусь квартири продаються всього-навсього, якщо взяти офіційно, через фізичну особу за десятки тисяч гривень, що не відповідає дійсності. А це вже в держави крадуться гроші.
Це вже хтось обманює когось дуже сильно. Я звертаюся до управління з економіки, яка б мала б не відкривати по базам, де знаходяться громадські організації, кримінальні провадження на протязі пару днів, а потім суддя Доля, який мною поданий особисто, і його неправомірні рішення скасовані, його поведінка розглядається в Вищій раді правосуддя, виносить за день рішення і гнати туди комісії. А нагоніть комісії, будь ласка, на щасливо, на цей торговий центр. І розберіться, чому відбувається будівництво без дозвільних документів. Звертаюсь до прокуратури, чого в зоні Р1, зона відпочинку, будується торговий центр. При цьому всьому не внесені зміни до генплану міста. Звертаюсь також, так, я назвав всіх майже. Національна поліція. Так, до Національної поліції, мабуть, звертаюсь. Хотів би теж у них запитати. Чому на даний момент там відбувається будівництво? Ми подали в розшук, нікого немає. Ну, правда, вже зареба знайшовся, дякуючи СБУ. То, надіюсь, вже ховатися не буде. А взагалі, я знаю, що вже на мене так само підготовлене кримінальне провадження і кримінальна справа. Не злякаєте. Я два пережив, пережили третій, і четвертий, і п'ятий. За мною закон. Будь-які комісії на Києві і будь-де, в тому числі в адміністрації, я завжди прийду і дам відповідь після того, як вийду з лікування. Але прошу це все вважати офіційним запитом і провести перевірки по всіх наведених прикладах. І я раджу не залякувати і не готувати маніфестації на березень. Я знаю, що під приїзд прем'єр-міністра ви знов заготували ту саму картинку. Вона вам нічого не дасть. А от чиї ви побажання і ви забаганки виконуєте, здогадатись не тяжко. Торговий центр на Щасливому, як і Щасливо, має право на існування. Але після того, як будуть ви в межах чинного законодавства всі отримані відповідні дозволи. Ми це вже проходили не один раз і не один забудовник. Я ще раз казав і кажу, ДАБІ завжди працює в межах чинного законодавства. Берете всі відповідні документи і будуєтесь. Дякую, всім хорошого недільного дня і відпочинку. Мені теж пора відпочивати.